Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Розглянемо наступний етюд. Подумайте, найкращий хід за білих. Знайшли? Молодці. Найкращий хід за білих – це слоном забрати туру. Забирається слон, а ферзь забирає іншого слона. І вийшло, що за два слона один слон. Гарний етюдик, гарна комбінація, гарна пастка. Дякую, до зустрічі на каналі. До побачення.